Ми звертаємося до найбільшої фракції у Верховній Раді України, до фракції блоку Петра Порошенка, якнайшвидше визначитись з підтримкою програми дій уряду. Адже від цієї підтримки залежить і підтримка наших західних партнерів, і залежить те, що ми покажемо нашу єдність в боротьбі з нашими ворогами. Ми годі боротися, годі вважати і відстоювати чиїсь політичні інтереси. Нам треба зараз об'єднатися для того порятунку нашої європейської держави України.